Сподіваюся, що той інструмент, який ми пропонуємо, використання платформи Open Market, після перейменування системи вона саме так називається, дозволить максимально чесно і за найвищою ціною продати те майно, яке на сьогоднішній день не використовується комунальними підприємствами. Ми з вересня цього року перейшли на використання технології блокчейн, гарантують і дозволять максимально підвищити довіру з боку приватного бізнесу, який цікавляться даними об'єктами, і дійсно дозволить максимізувати кількість учасників торгів. Ми так само, як попередній раз, почнемо працювати по кількох об'єктах, почнемо виставляти кілька об'єктів комунальної власності. Ми вже приблизно зорієнтувалися, що це буде кілька машин, які ми хочемо продати, які зараз є власності рятувальної служби.